Ковід поступово відступає. Палати інфекційного відділення обласної дитячої лікарні зараз напівпорожні. Та за словами завідувачки, ще тиждень тому ситуація була вкрай напружена. У більшості випадків зараження дитини відбувалось від матері до дитини. Оскільки зараз значно зменшилась кількість хворих на коронавірусну інфекцію серед дорослого населення, відповідно менше стали хворіти і діти. Наразі в Закарпатській ОДЛ лише 5 дітей з підтвердженим діагнозом COVID-19, двоє з них на кисневій підтримці. По дитячому ковіду це у нас єдиний госпітальна база для лікування дітей хворих на ковід. Було на тиждень тому, ще у нас були практично всі ліжка заповнені ковідом. Ну і протягом цього тижня я бачу все-таки, що епідситуація покращилася, ми розгрузилися і ковідні діти лежать тільки в ізоляторах. Було до 27 хворих, іменно ковідних, і оця третя хвиля, все-таки вона і важкі захворювання якось так було важче, тому і діти були і на кисневій підтримці. Ну і часто це діти з якоюсь супутньою патологією, які просто не можуть з тим ковідом, навіть не важким, справитися вдома, тому що в них є там захворювання.